Жителі Київської області мали змогу короткострокового відпочинку на території цього національного парку. І більше того, якщо ми говоримо про те, що ми думаємо і хочемо думати про населений пункт селища Коцюбинське, то ми говоримо, що створення цього національного парку створить цілий перелік інфраструктурних об'єктів, які дадуть змогу жителям Коцюбинського працювати в межах цього національного парку, які створять серйозний туристичний поток із Києва, із міст-сателітів до цього національного парку. Таким чином, це буде серйозний проєкт, який фактично вдихне нове життя в саме селище Коцюбинське.